В Одесі на День Незалежності планували терористичну атаку. Оперативники місцевого управління по боротьбі з організованою злочинністю про ті наміри дізналися і тим планам втілитися у життя не дозволили. Місцевого мешканця підозрюють там у підготовці вибуху саме 24 серпня. У квартирі раніше засудженого 32-річного одесита знайшли два мисливських обрізи, 5 пістолетів, револьвер та вибухові пристрої з запалами. А ще вилучили карти акваторії Одеського порту, де детально розписані місця дислокації кораблів Військово-морських сил України і навіть шляхи їх проходження з гавані з координатами. Затриманий же твердить, що вибуховий пристрій знайшов біля смітника, а зброю тримав для самозахисту. Ми хочемо вияснити, були ли в нього подільники чи ні. Крім того, ми з'яли багато форми камуфляжної і воєнної. Ми з'яли балаклави і різне імущество, в соответствии з изъятием которого можна предполагать, що чоловік готовился серйозно к проведению теракта, і как бы я считаю, що хотів дестабілізувати ситуацію в Одесі. Зная ситуацію в стране, що воєнне положення, ходить слух такой, що на Одесу в ближайшем будущем дуже жорстко буде нападение. Я решил это все пособирать до кучи, там, в целях просто самозащиты.